16-річний Максим у дитячому будинку проживає 11 років. Розповідає, перед початком повномасштабної війни мав бути усиновленим родиною із Америки. Було усиновлення, але воно як? Воно із-за війни все воно на паузу стало. Якби не війна, то мене мали в квітні 2022 року забирати в Америку. Ну, я все спокійно прийняв, ще до сих пір маю надію. Нині Максим підтримує зв'язок із американською родиною, говорить директорка дитячого будинку Валентина Скопіна. До війни в нього всі плани були, що він поїде в Америку і буде жити там у родині, тому що склались дуже теплі стосунки. Але, на жаль, коли почалася війна, це все було відкладено не на відомий термін, скажімо так. Але він підтримує стосунки з цими людьми. Потім, уже коли ми приїхали сюди на місце декілька разів, вони ще зверталися в адміністрацію, йшла їм на зустріч, давали дозвіл, усе, але ж не вийшло. Візу так йому і не відкрили. Тепер він чекає, поки закінчить школу, здасть ЗНО, а далі вже, можливо, й поїде на навчання в Америку, а можливо, буде вчитися тут. З 5 класу проживає та навчається у дитячому будинку 13-річна Олена. Розповідає, на початку повномасштабної війни її мала забрати мама. Утім, разом із вихователями дитячого будинку дівчинка поїхала в евакуацію. Я відчула зразу паніку, не знаю. Я не хотіла нікуди звідси виїжджати. Я ще не хотіла туди їхати, то що, я думала, що мене мама забере, але мене не забрала, не вийшло забрати. Я ще не хотіла звідси виїжджати. Не знаю, тут мені більше комфортні. До 24 лютого 2022 року у дитячому будинку проживало більше сотні дітей, розповідає Валентина Скопіна. Близько 60 вихованців ліцею у перші дні повномасштабного вторгнення забрали батьки. На жаль, є діти, які оце під час війни повернуті з родин. Це дуже прикро і сумно. Не склалися стосунки, не справляються батьки, нам не пояснюють ці причини. Вони кажуть так, що діти захотіли повернутися. І мені здається, все-таки більше, що сюди діти потрапляють. Хоча є випадки, в цьому році вже в нас теж четверо чи п'ятеро дітей вже під опіку пішли. А прийшло, мабуть, десь так, більше 10. Понад рік в евакуації на заході країни з вихованцями дитячого ліцею був вчитель географії та біології Ігор Марченко. Ми все прекрасно розуміли, що діти повністю залежали від нас. Тому наша задача була забезпечити дітей від лиха якогось. Дуже багато часу у всіх вчителів йшло на те, щоб дітей заспокоїти, на те, щоб вони не так боялися цієї війни, щоб могли там навіть елементарно, спокійно заснути, бо були діти, які вночі просипалися з криками. Евакуація була вимушеною, розповідає директорка закладу Валентина. На початку березня 2022 року російські війська вже були у Вознесенському районі. Не тут уже почали літати і літаки якісь. Ми не знали ще, чиї вони і що, але вже літали. Що мене найбільше лякало і хвилювало, не дай Боже, щоб ніхто не захворів. Тому що на Миколаїв вже повезти ми не могли, викликати швидку – це теж було проблемно. Ну якось, слава Богу, що все пройшло тихо, спокійно. Діти, звичайно, хвилювалися, але вели себе дуже стримано, спокійно. Старші допомагали меншим, дуже швидко ми всі рюкзачки тривожні в нас вже були зібрані всі. Ми розсілися в ці автобуси. І нас військові повезли до Кропивницького. З евакуації до дитячого будинку у Вознесенському районі дітей повернули 3 квітня 2023 року, говорить Валентина Скопіна. Нині у закладі навчається 166 дітей. Серед них і діти з тимчасово окупованої частини Херсонської області. Єлизавета Кротик, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаївщина.